Українське на силос. Чи конкурують нові українські гібриди із іноземними? На Черкащині презентували силосний гібрид «Аншлаг» у поєднанні з європейськими технологіями заготівлі кормів. Силосні гібриди української селекції плюс європейські технології заготівлі кормів дорівнює ефективна економіка молочної ферми. Семінар-практикум на базі товариства «Русь» продемонстрував новинки української та французької селекції, тонкощі ефективної заготівлі кормів та економіку використання засобів захисту рослин українського виробництва. 27 компаній та кількасот учасників зібралися у селищі Гельмязів Золотоніського району, щоб на базі групи компаній «Маїс» опанувати новинки з технологій вирощування кукурудзи на силос і зерно. Цікавим стала презентація силосного гібриду української селекції «ДН Аншлаг», який має потенціал врожайності до 140 центнерів з гектара на зерно і до 750 центнерів з гектара на силос. Маючи 9 із 10 балів стійкості до вилягання лампості стебла, на думку Сергія Терещука, керівника групи компаній «Маїс», даний гібрид має усе, аби зайняти лідируючі позиції у лісостеповій зоні. Презентуючи на заході засоби захисту рослин українського виробництва від компанії «Укравіт», він запевнив, що поєднання української селекції та українських ЗЗР економічно вигідне. Сьогодні разом з нами компанія «Укравіт». Ми ще років 3-4 назад ми дуже боялися засоби захисту, які не від великої компанії. А сьогодні на ринку України 60% уже засоби захисту не тільки мультинаціональних компаній. І ви знаєте, нам довелося, випала можливість в цьому році попробувати засоби захисту. Прекрасно. Компанія «Укравіт», вона знаходиться в нас на Черкащині. Вона має сьогодні саме сучасне обладнання для виробництва практично всього спектру засобів захисту рослин. І ми раді, що вони сьогодні разом з нами. Асоціація виробників молока України прогнозує, що лише ті господарства, які зуміли забезпечити себе якісними грубими кормами, зможуть цього року мати результат від виробництва молока. За прогнозами ФАО, в умовах, коли в Україні антирекорд по рентабельності виробництва молока, прибутковими будуть ті ферми, що сьогодні доють більше 7 тисяч літрів. Тим не менш, намічаються позитивні тенденції в українському тваринництві. Ми бачимо гарні перспективи гарної ціни 8 до 12 гривень протягом наступних півроку до року, тому що є попит на світовому ринку, відновлюється Китай, є гарний зростання економіки всередині країни. Тому, повірте, перспективи гарні, перспективи великі, і ми повинні пам'ятати одне, що в єдності наша сила. Зараз Асоціація виробників молока реалізує цілий ряд проєктів, і кооперативний завод, і відгодівельники, які будуть працювати на Саудовську Аравію і взагалі на близький світ. Також працює величезна кількість консультантів. Більше 75 чоловік зараз якраз відбуваються їхні загальні збори в Черкасах. Так що все для ваших послуг. Після презентації гібридів аграрії мали можливість порівняти роботу силосних комбайнів «Джон Дір» та «Клаас». У класі універсальних причепів з горизонтальним розвантаженням конкурували німецький «Флігель» та український «Атлант» від заводу Кобзаренка. Обидва причепи дозволяють не зупиняти збирання при зміні погодних умов, що вигідніше, ніж використовувати вантажівки, які не можуть їздити по вологому ґрунту. Цікавим відкриттям стало використання на господарствах групи компаній «Маїс» італійських тракторів «Ландіні», які, на думку Сергія Терещука, сьогодні пропонують максимальне поєднання ціни, якості та сервісу. Шукали варіант ціна якість. Нас це влаштовує. У нас багато таких тракторів в саду, 6 працює тракторів невеликих в полі. Теж нам працювати добре. Плюс інколи, не інколи, а часто звертаєш увагу на те, який сервіс забезпечує та чи інша компанія. Ми працюємо змушені сьогодні підходити дуже бережно до всього. На силосних ямах Манфред Пфайфенбергер, координатор австрійської фірми Шауман, провів майстер-клас по використанню консервантів при закладанні силосу кукурудзи і люцерни. Дані консерванти дозволяють максимально зберегти енергію корму та гарантують високу поживу кормів. Також була презентована технологія трамбування з використанням українських котків виробництва завода Кобзаренка. Завершувався семінар розіграшем призів і обговоренням побаченого. В умовах нинішньої кризи сьогодні українські виробники отримують другий шанс завоювати внутрішній ринок. Маючи відчутно нижчу ціну на засоби захисту рослин і насіння, українські бренди можуть конкурувати із іноземними, пропонуючи рішення з максимальною ефективністю.